Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyться trвалым здоровьем души и тела. И прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии. Май ласку вызвались нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, в наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Памятай, Найсвятейшая Панна Мария, что николи не здаралась, как покинула того, кто до Тебе утекает, Тебе на допомогу клич, Твоей опеки просит. Гэтым давера натхнён, да Цябе, о Панна над паннами, и Маці наша імкнуся, да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны, плачучы стаю. О Маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Аминь. Пасхальную таямницу Христа Ты откупил усіх людей. Заховай нас справу Твоей милосердности, как мы няспынно згадваючи таямницу нашего збавления, достоились отрымать ее хлебом. Праз Христа, Пана нашего.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Мужи галілейскія, чаму стаіце, углядаючыся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас у неба, прыйдзе гэтаксама, як вы бачылі яго, узыходзячага на неба. Аллилуйя! Вітаю вас, дорогие браты и сестры, віншую со святом небаўшэсця Иисуса Христа. Разом збираемся на літургіі, на Эўхарыстыі ў гэты дзень, урачыстасці, урачысты дзень, каб Бога праславіць, каб атрымаць Яго ласку у гэтай дарозе пілігрымцы, в нашым імкненні да святасці, у імкненні да того, каб быць там, потым у небе разам з Ісусом Христом. А для гэтага ўжо тут, на зямлі, стараемся быць побач, быць максімальна блізка Яго і прынимаць з удзячнасцю тыя дары і ласкі, які Ён нам дае. Дае ўвесь час, няспынна кожнага дня, дае асаблівы спосаб у сваіх святых сакраментах. Перапросім добрага Бога за наши грахи, каб мы годна славі Найсвяцейшую Архієру. Сповядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
напередодні померлої Софії у черговій Пресвятої Григоріанській. Усемогутный Боже, мы сегодня с верой ушановываем небовшестя Твоего одинародного Сына, який усім нам подаровал откупление. Учини и просим, как мы, живучи на землі, завсёды узносили наши души до неба. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Читання книги Дел апостолов. Першую книгу я написал Теофіле про все, що робив Єсус і чому учив від початку аж до дня, у який узнесся, давши праз Духа Святого загади апостолам, яких вибрав, і перед якими з'явився живим після своєї муки у шматликих доказах. На протягу 40 дзён Ён об'являўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам ели, наказаў ім не адыходзіць з Єрусалема, але чакаць абяцанага айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ён хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духом Святым. І сабраныя пыталі ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраіля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай, але прымеце моц Святога Духа, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі у Єрусалеме і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і ажно да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад імі у белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Узнесся Бог под радостные вокличи. Узнесся Бог под радостные вокличи.
послання святого апостола Павла до ефесців. Брати, Бог Пана нашого Єсуса Христа, Отець слави, який дав вам духа мудрості і відкриття у познанні Його, і просвітлив в очі серця вашого, как ви ведали, у чим надія покликання Ягоного, і якое багаття славної спадщини Ягони для святих, і якая незмірна велич моці Ягони у нас, веруючих праздей немогутной силы Ягоны, якую Ён выявил у Христе, коли увоскресил Его з мертвых и посадил праворуч себе на небесах, выше за усялякое княжение, и уладу, и силу, и панаванне, и за усялякое імя, якое называются не только в гэтым веку, але и в будущем. И усё покорил под ноги Ягоные, и поставил Яго понад усім, головою костёла, які ёсць телом Ягоным, полнотою того, хто напаўняе усё ва ўсім. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. з вами. Закінчення Святого Євангелія паводле Марка. У той час Єсус з'явився 11 і сказав їм: «Ідіть по усім світі і обвящайте Євангелие всякому створенню. Хто повірить і охреститься, буде збавлен, а хто не повірить, буде осуджений. Тим, хто повірить, будуть сподорожничати такі знаки. У моє ім'я будуть виганяти злих духів, будуть розмовляти новими мовами, змеев руками брать будут, и коли штось отрутое выпьют, не зашкодить им. На хворых будут складать руки, и они выздоровеют». И Пан Єсус, після розмови з ними, узнесся у небо и сел праворуч Бога. А они пошли и повсюль обвящали Евангелие. Пан содейничал им и подтверждал слово знаками, что ему сподорожничали. Это слово Пана. Дорогие братья и сестры, наприкінці этого дня збираємося разом на літургії вшанування урочистості Небошестя Пана. Хотів би, щоб ми разом з вами сьогодні вичитали з цього Слова Божого, вичитали з сьогоднішньої урочистості, яку наново переживаємо, навіта ту подію, Ісус Христос узиходить до Отца, узходить на небо. Щоб ми вичитали певну правду, радісну новину для нас. І этой правдой з'являється те, що Бог
у нас верить. Зазвичай говоримо про нашу віру до Пана Бога. А сьогодні менавіта хочу зазначити і звернути увагу на те, що Пан Бог вірить у тебе, довіряє тобі і покладає у тебе надію. Поглядим на сьогоднішнє слово. Закінчення Євангелія. Закінчення ось цього часу, коли Ісус Христос жив, навчав, терпів, помер на крижі, з мертвих повстав, і потім ще по 40 днів об'являвся апостолом, об'являвся учням, в супольностях або поособку. І сьогодні уходить на небо. Це опошній момент, коли він до їх ще промовляє. Коли покидає у їх руки і чинить залежним від їх усю справу Євангелія, справу розповсюдження Євангелія. Так важною, від якої залежить збавлення кожного з нас. Складає це Євангелія у їх руки і дає їм місію. Кому дає цю місію Ісус Христос? Одно з тих, можна сказати, болючих слов сьогоднішнього Євангелія, слово, яке в некий спосіб може заболіти так само у нашому серці, це слово 11. Ісус з'явився 11. А кольки покликав? 12. Покликав 12, так як 12 поколінь Ізраїля. Ведаємо, який льос 12-го. Навіта це 11 свідчить про грех, свідчить про ту здраду, яка доконалася. Це 11 свідчить про ту боль, той супольності, яку покликав Ісус, яка була так близько Його. Можна сказати, свідчить про те, що не здали екзамена. Пізніше здадуть. А тепер 11. Менавіта їм каже Ісус Христос: ідіть і обвіщайте усім народам і по всім світі. Сьогодні у першому читанні, початок книги «Діїв апостолів», перші 11 віршів, де Святий Лука зазначає, що раз на протягу 40 днів об'являвся їм, казав про Боже владарство. Ісус їм каже про Боже владарство. Ісус їм каже: я хрещу водою, а ви будете охрещені через декілька днів Духом Святим. Ісус їм каже про ту велику, огромну любов Бога, якою вони окунуться через дар Духа Святого. А про що вони питаються у Ісуса? А собрання питалися у Його: Пане, чи не в этом часі ти відбудуєш королівство Ізраїля? Ісус їм говорить про Боже владарство, про Божу любов. Вони питаються: коли ти, Пане, відбудуєш моць Ізраїля, нашої країни? Коли ми знову будемо моцні? Коли будемо мати славу? Бачимо, як їх мишлення ще далекое, як вони ще розминаються з тим, що хоче сказати їм Ісус, які, надіюсь, ще ось потребують моці, про яку далі каже Ісус. Але Ісус каже, відказуючи: не вам відати часи ці пори, каже: не ваша це справа. І треба так само нам почути часом: не ваша це справа. Ви дбаєте про Боже владарство, це твоє покликання. Але тримаєте моць Духа Святого,
і будете моїми свідками в Єрусалимі, всю Юдею, Самарію, аж до краю землі. Ми вітаю, дорогі брати і сестри, бачимо ось цю слабость, супольність, грешність. Бачимо, то є таке, що ось далекость у мишленні апостолів. І не глядячи на це, Ісус Христос вірить, що вони зможуть прийняти цю Його мощь, яка їх перемінить і дає їм менавіта цю місію. І каже, ідіть по усім світі і обвіщайте Євангелію всякому створенню. Їм у їх руки складає Євангелія. І може часом кожен з нас у наших супольностях, сімейних так само, можемо досвідчувати ось этой слабості, грешності. Можемо досвідчувати бути подобними до цих апостолів. Може відкривати ту правду, як нам ще далеко до мишлення Ісуса Христа. До цієї любові, до зрозуміння, що значить бути охрещеним у Духу Святим, що значить любити і служити. Не глядячи на це, Ісус вірить у нас, що ми можемо мати відкрите серце, що можемо прийняти Його моць і статися Його свідками. Так, як це сталося з апостолами. Так, як це сталося з цією супольністю, яка, справді, триваючи на молитві, а потім приймає моць Духа Святого, який їх переганяє і чинить свідками. А святий Матвій у закінченні свого Євангелія каже так, Ісус каже у цьому Євангелії, «Так ідіть і навчайте всі народи, і хрестите їх у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І увага, вчите їх заховувати усе, що я загадав вам. Я з вами во всі дні аж до скончання віку». Ісус не каже, ідіть і просто розкажіть, ви рецитуйте те, що я вам казав, але вчите їх заховувати усе, що я вам загадав. Не так, як на екзамен, що треба навчитися, розказати, здати. Потім у житті часом може пригодитися, а часом, на жаль, і ні. Але Ісус каже, вчите заховувати так, як заховувати те, що я вам загадав. Заховувати, як жити гэтым. Але як маєте вчити? Отримаєте моць Духа і будете моїми свідками. Ісус каже, що найлепший спосіб навчити усьому, що я загадав, коли будете самі так жити. Коли будете самі заховувати те, що я вам загадую. А що їм загадав? Розважали ми у неділю. Любіть один одного, як я полюбив вас. Це заповідь Ісуса Христа. Будьте свідками. І справді вони сталися тими свідками, які були здольні своїм життям свідчити про те, що наука Ісуса Христа вона можлива до реалізації. Що любити один одного, як Він полюбив, можна аж до мученицької смерті, об этом свідчили. Мартир, за те слово свідок, аж до смерті віддавали життя. Але все це, і знову ж, дякуючи той моці. Бо Ісус каже сьогодні, я з вами во всі дні аж до скончання віку. Він з нами. Він з нами. Але питання, чи наскільки чоловік, наскільки ми близько Його. Наскільки я близько Його у Евхаристії, наскільки я близько Його в моїй молитві, у Слові Божому, в адорації. Наскільки близько, наскільки маю час бути з Ним. Він крича, як Марк зазначає в своїм Євангелії, покликав 12, щоб з Ним були, і щоб потім вислати їх. Прийшов той момент, коли висилає за той місією обвіщення Євангелія. А я перед цим покликав, щоб бути з Ним. І це завжди. Кожен апостол, кожен його учень може справді бути його свідком, коли в першу чергу буде з Ісусом, коли буде з своїм наставником, своїм Богом. Дорогі брати і сестри,
Бог вірить у нас. Бог довіряє нам. Тому відкриваємо наше серце. І нехай моц Духа Святого, якого прагнем, якого просимо, щоб приходив у наше життя і в наше серце. Хай ця моц переміняє нас, освячає і чинить здольними до свідчення об Єсусі Христі, нашим Збавцем, який нас откупив, полюбивши до кінця, який воскрес і з нами во всі дні, аж до скончання віку. Амин. Веру у одиного Бога, Славителя неба и земли, всего башного и небашного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованы, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. Праз Єсуса Христа, який взошов на небо і сидить праворуч Отця, з довіром представим Богу наші просьби. Молимся за святый костел, как он мужно обвешал Божию правду и указывал свету вечные коштовности. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за миссионеров, как они обвешали Христовое избавление усим народом. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за народы, які переживають конфлікти, как запанував у їх країнах довгочеканий спокій. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто не розуміє годності людського тіла, як вони зрозуміли, що воно призначено для уділу у вічному житті. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто прибуває здалек від своєї сім'ї, як вони лучилися з родними праз молитву і ділу сакраментів. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как надея на вечное життя захвачивала нас до сумленного виконання наших щоденних обов'язків. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пробачення всіх грехов і ласку життя вічного, Божим владарстві на померлой Софії. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся дар здоров'я для хворих, потребной ласки для медиков, духа справедливости и правды, покаяния в нашем народе, само Божье благословение и вызволение для вязнев. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в интенции пробощей, парафиянов у Буцлаве, молимся в интенции всех волонтеров, доброчинцев, городавцев. Молимся, как наш народ, как мы отбудовывающие ту святыню, наши национальные санктуары, так само в этом часе узросли и отбудовались духовно. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши просьбы учеников, мы про справедливое життя на землі досягнули вічного життя з Христом, небовшестя, якого сьогодні святкуємо, які з Тобою живі і владарять, про усі віки вічні. Амин. Номер
327. Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру, принял Бог Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Ой, час предвечный, покорно складаем Тебе гэтую ахвяру, во урочистости небовшестя Твоего Сына. Дозволь, просим, как праз гэты святый обмен даром, мы узнести наше сердце до неба, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Гору серця. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Заправды годно, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Боже. Бо Пан Езус, пераможца граху і смерці, узышоў сёння ў неба як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашу надзею на тое, што мы, як члены яго містычнага цела, таксама ўводзім туды за ім у нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, красавна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажа: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маю, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Wspominaючи śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, даруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой розсеяний по всім світі. Вдосконали його у любові разом з Папом нашим Францишком, біскупом нашим Казіміром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, про Софію і про усіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага світу і дозволив побачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом і Обранником, со святими апостолами, со святим Яном Павлом II і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе праз Сина Твоего Єзуса Христа. Раз Христа з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі веки вечные. Называемся детьми Божьими и не з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от всього злого. Дай ласкаво супокою дні наші, а допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завжди вольні від граху. Заховали до всякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийсти збавця нашого, Єзуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Єзу Христе,
сказал апостолам твоим, супокой покидаю вам, спокой мой даю вам прощу. Не зважай на грехи наши, на веру Христова твоего. Возласкавый згодно с твоей волей, дарите вас спокоем и єдності. Ти живеш і владариш на віки вічні. Аминь. Спокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаны на вечер веков. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Pan każe, boś ja z wami we все dni, aż do skończenia wieku. Alleluja. Numer 4.
помолимся. Усемогутный, вечный Боже, Ты уже на земле даешь нам удел небесных таямницах. Просим Тебя, наполни наше сердце тугою по небе, где наша человечая сутность, пробывая с Тобою в Христе Иисусе, яки живей владать навеки вечные. Апостолы после небаўшэсця засталіся за той миссией, якую атрымалі ад Христа, ісці на ўвесь свет. Адчувалі сябе нездольнымі яшчэ. Магчыма, хтосьці з нас таксама мае нейкія справы, заданні, тыя місіі, якія здаюцца, што яны зацяжкія для нас. Паглядзім, што рабілі апостолы. Яны потым, пасля небаўшэсця, трывалі на малітве і прасілі Духа Святого, таго, каго Езус абяцаў. І сталася. Напоўненыя Духом Святым, потым змаглі выконваць сваю місію. Таму мы па іх прыкладзе трываем, дарагія браты і сёстры, на малітве, прызываем Духа Святого і памятаем, што Бог у нас, у вас, у кожнага з нас верить. Прыміце дар Божага благословення. Пан з вами. Поднимите ваши головы на благословение. Усемогутный Бог нехай благословить вас, бо сёння Яго адзінародны Сын узышоў на неба, каб і вы маглі прыйсці туды, дзе Он прабывае ў славе. Христос пасля свайго з мёртвых паўстання з'явіўся сваім вучням. Няхай Он будзе для вас святасцівым суддзёй, калі прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Христос сядзіць у славе, праваручайца. Няхай Ён адорыць вас радасцю сваёй прысутнасці, бо абяцаў, што будзе з намі да канца свету. Нехай вас благословляе Бог усемогутны, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастив злого духа. Покорно просим, нехай Його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 71.